Дякую, пане Савіку, шановне товариство. Щось в мене складається таке враження, що тут просто-напросто розігрується комедія. І чомусь мені так здається, що вже десь я про ту комедію чув. Пригадуєте, 1999 рік, Російська Федерація, вибори президента. І аналогічні ситуації, щоб хтось залишився президентом, а хтось пішов, потрібно було сотворити образ ворога, потрібно було налякати людей, потрібно було посіяти паніку. Пригадуєте, як зрештою про це писали дуже багато аналітиків, в тому числі російських аналітиків? Писали про те, що саме президент Путін на той час був причетний до тих всіх підривів будинків в Російській Федерації. А можливо це робилося, як зрештою вони говорили. В 99-му він не був президентом, він став 2000-м президентом. Так. Претендентом був, Пробачте, я обговорив це. Але саме для того воно і робилося. Для того, щоб створити паніку серед людей. Потім чеченська війна, а потім перемагає на президентських виборах. Тут нам, якби, теж піднесені дуже важливі теми, про які потрібно говорити. Але щось для українців це є повна катастрофа. То грип, то мусульманська загроза. Чи не ця проблема, як мусульманської загрози, так і грипу, чи не це нав'язується зараз перед виборами саме для того, щоб або зірвати виборчу президентську кампанію, або це робиться для того, щоб хтось фактично залишився при тій владі. У мене тільки одне запитання по тому сценарію, який розігрується. Куди будуть влітати літаки з терористами? Чи вони будуть в Кабінет міністрів влітати? Чи в Верховну Раду будуть влітати? Чи в секретаріат президента будуть влітати? Але знаєте, що найцікавіше, товариство? Найцікавіше, що з 1 січня, якщо дозволите, ось вам, тепер я буду говорити про ті реальні загрози, окрім грипу, про який ми говорили. Ви знаєте, що з 1 січня нашу державу чекає чергова катастрофа? А виявляється, 3,5 роки тому назад був підписаний договір про реадмісію між Україною і європейськими країнами. Тоді цей договір передбачав, що Україна відкриває свої кордони для громадян шенгенської зони, щоб вони мали безвізовий режим в Україні. Тоді нібито ми розраховували, українська сторона, що натомість так само ми зможемо отримати безвізовий режим. Замість безвізового режиму ми отримали дулю з маком, ми отримали проблеми для того, щоб отримати відповідну візу в різних консульствах і посольствах. Зокрема, чеське посольство вимагає якісь неймовірні довідки. Українців принижують, і це є реальна ситуація. І виявляється, другим пунктом цього договору про реадмісію була домовленість між Європою і Україною, що з 1 січня 2010 року сюди, в Україну, мають приїхати близько 150 тисяч нелегальних мігрантів, переважно представників країн Африки і Азії, які переходили нелегально україно-європейський кордон, і їх Європа зараз відправляє. Україна не має договору про реадмісію з тими державами, і вони фактично осядуть тут. Шавік, і ще одне, цікаво, що 90 тисяч тих нелегальних мігрантів, які мали переправити в Білорусь, вони в Білорусь не переправлять, бо білоруська влада, на відміну від української, не підписала цього договору. І виявляється, що швидше всього, що їх так само переправлять сюди, в Україну. Я щось маю таку глибоку підозру, Савік, якщо ви мене через років 2-3 запросите до вас на передачу, і вона буде в такому самому форматі, маю глибоку підозру, що я тут буду бачити мінімум українців. Оскільки відбувається планомірне витіснення українців з нашої богом землі. Это межнациональная рознь. Да, смотрите, Мустафа Наев. Почему-то русский, как только русский или украинец, появился с этим, сразу же санкции. А здесь нет. Так вот, в данной ситуации, это я в защиту того, в общем-то, о чем происходит. И уменьшать ситуацию с тем, что мусульмане начинают поднимать голову, это мы с вами на самом-то деле видим самое радикальное проявление национализма. Национализм в своей сущности вещь опасная. Вот тут новый фюрер сидит, который себя уже фюрером чувствует, это один. Национализм, который приправлен религиозным фанатизмом, вот это уже тогда то, что мы наблюдаем по всему миру и что происходит сейчас в Крыму. Но тематику эту дальше желательно не развивать. И по первой части, которая необходимо было бы сказать, очень много... Закон. Но к ответственности перед законом может призывать та власть, которой можно верить. А как можно верить власти, которая только на вторую неделю после гибели первого нашего гражданина призналась, что это был свиной калифорнийский грипп. И как можно верить власти, которая сама себе придумала терроризм? Да, Сережа, это ваш Луценко с Будуна вышел и начал говорить про терроризм в Крыму. Как можно этой власти верить?
И пока... Но и я пока... тебя прошу. И эта не... власть... Ну тебя сняли со смирения. Ваша власть. Ваша власть. Ваша власть. А так ты и остался. Ваша власть. На вместе с Ющенко, к сожалению, доверия не имеет. Поэтому... Чем быстрее вы уйдете, тем быстрее наступит порядок в нашей стране. Вот тебя как соцмереки сняли. Да. Сергей вот Соболев, секундочку. На тому уровне остался. Ви знаєте, Савік, мені здається, от наступна тема була б дуже цікава, і вона була б дуже предметна стосовно Криму. Голова, тепер він вже бувший, партії регіонів в Криму, пан Кісільов, який очолював з самого початку утворення організації в Криму, заявив, що владу в Криму захопив криміналітет. Цей криміналітет осів партії регіонів. Це заявляє голова організації партії регіонів, якого за це виключають з партії. От мені здається, пан Москаль є тут, який очолює Міністерство внутрішніх справ Криму. Кісільов, який має можливість дати всю інформацію про те, яким чином криміналітет на сьогоднішній день править в Криму. Дійсно, викликати Грача, який в свій час очолював Верховну Раду Криму. І розібратися, чому на сьогоднішній день Крим перетворився в осередок криміналітету. І тоді відповіді на запитання всі будуть дуже швидкі. 15 секунд, пожалуйста. Успокойтесь, господин Москаль, успокойтесь. Чужое время забирает. Криму і довів до того стану, який сьогодні. Секундочку, виключите мікрофон. Я горжусь тим, що я був депутатом Верховного Совета Криму. Сережа, наверное, не блоку Юлії Тимошенко. После того, що ми бачимо в останні місяці, кого-то обвинять в криминалитете. Вы разберитесь у себя, а потом ищите что-то в глаза. Не могу, я не могу. Слушайте, все, так я должен, есть. я должен, нет, господин Тихонов, нет, я прошу, нет, не хочу. Всім здоровлячка, і що нехай ангел-хоронитель вас всіх хоронить після того всього почутого. І дай Боже, товариство, кожну українську родину благодаті і віри в те, що Україна буде іншою, товариство. Тільки ту владу треба змінити. Значить, смотрите. Я, вот, господа политики, не обижайтесь, вопрос, который мы задаем, он невинный. Мы задаем, кто вас сегодня убедил больше всего из кандидатов и сторонников кандидатов. Зрители, не голосуйте так, как вы будете голосовать 17 числа января. Голосуйте умом, не сердцем. Наоборот. Да? Голосуйте... Потому что это просто интересно, какие аргументы, знаете, это же тоже урок политическому миру. Что вас убеждает, что вам нравится. Умом, не сердцем голосуем. Кто вас убедил больше всего? Ну, это понятно, что разное время, но это, ну, 12-15. 30-31. Вы слишком глубоко задумались, но все равно умом. 35-87. 99 и 100, пожалуйста, еще. 15-20-21. Ну, на что вы нажали? Не нашел, потому что не за кого голосовать. Не за кого? Да. Ну, кто-то вас убедил? Никто. Вас никто не убедил? Это что? Ну, так значит, раз никто не убедил. Вот. 99-100. 99-100. Значит, это время, которое я должен политическим силам. Они это получат в следующих. Да, если 99 и 100 не хотят делать выбор, значит, мы понимаем, что есть по крайней мере 3%, которые не хотят делать выбор. Да, это ясно. А сейчас мы посмотрим. Опять-таки, к этому надо относиться чисто и чисто политико-интеллектуально, а не электорально. Нет, ну не электорально, я это имею в виду, да, потому что просто интересно. Смотрим. Тигнибок 33, партия регионов 26, блок Юлии Тимошенко 15, Инна Богословская 7. Дальше. Александр Мороз 6, блок левых сил 6, блок Литвина 6. Наша Украина, народная самооборона, то бишь президент, 1%. Вот, ну... Ну, точно? Нет, нет. Ну, тягнибок фюрер самый больше набрал. А вы знаете, а вот в такой мутной воде... Это явно не интеллектом голосовалось, я разумею.
зачем люди? Не ображайте людей. Ну, правда, зачем людей? Сейчас, подождите, ребят. Я вас, во-первых, должен представить. Во-вторых, вы и так хорошо выглядите. Да, а нет, поэтому я хочу только... Я прошу извинения за последнюю реплику Олега Зарубинского. Вы извините его. Какой бы ваш выбор ни был. Мне тоже неприятно, что вы поддержали Технибока. Но мы не можем не уважать ваше мнение. Вы его сделали. Нет, но не поддержали Технибока, поддержали его позицию по некоторым вопросам. Да, и это... Да, хорошо, это... Да, ну, перед искусством склоните голову. Да, значит...